Ассаламу алейкум, мир вам і милість Аллаха. Сьогодні 14 січня 2026 року, і ми зараз знаходимося тут в мечеті, в нашому ісламському центрі на Нивках. І сьогодні ми маємо можливість завдяки нашим друзям з Туреччини, це благодійний фонд ІХГ, продовжувати і продовжуємо зимову підтримку. Сьогодні ми передаємо в громади Ірпеня та Бучі по 50 продуктових наборів, а також є можливість надати теплий одяг, який зараз люди обирають для себе. Це теплі куртки та інші необхідні речі в цю таку тяжку пору, в цю зимову пору. Дякуємо вам.